Підводний світ серед кам'яних джунглів. У центрі Сан-Паулу гурт художників розписав глухі стіни будинків. Тепер з них на місцевих жителів позирають фантастичні морські мешканці. Що означають ці мурали та чим ще цікава ця серія, знає Ольга Житецька. Неймовірна велич розмаїття океанського життя замість похмурих бетонних багатоповерхівок. Художники-монументалісти вкрили стіни спального кварталу в центрі Сан-Паулу гігантськими картинами із зображенням глибоководної фауни. Назва проєкту – «Міський акваріум». Автори пишаються своїм витвором, який одразу вражає розмахом. Грандіозні масштаби проєкту підкреслюють важливість збереження океанічної стихії та її мешканців. Ми вирішили додати барв і дещо оживити середмістя, де переважають будівлі із сірого бетону та сталі. Адже такі тьмяні кольори в повсякденні втомлюють людське око. Підводний світ у баченні вуличних митців у завершеному вигляді прикрасить стіни сан-паульських хмарочосів уже у 2020-му. Поки що уявити, як зміниться ця частина міста, можна завдяки лазерній проекції затемна або вдень за допомогою технології доповненої реальності. Окрім покращення естетичного вигляду міста та привернення уваги до екологічних проблем, автори зазіхають на новий світовий рекорд. Ми хочемо зробити міський акваріум найбільшим витвором вуличного мистецтва у світі. Перед вами 15 будівель, прилеглих одна до одної. Загальна площа замальованої поверхні – понад 10 тисяч квадратних метрів. Попереднє досягнення, яке увійшло до книги рекордів Гіннеса, теж належить бразилійцеві. До Олімпіади 2016 року в Ріо художник Едуардо Кобра створив мурал «Етноси». Його площа сягнула 3 тисяч квадратних метрів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».